На цій фотографії зображені три зайці у колі з мацеви на дробного камені однієї з могил сатанівського єврейського некрополя. Її автор – дослідник і краєзнавець Дмитро Полюхович. За його словами, зображені три зайці – символи трьох світових релігій. Зображення трьох зайців вперше зустрічаються в Китаї, в буддійському печерному монастирі, і датується 4 століттям нашої ери. В Європі це стало символом християнства. Ну, три зайці, кожен окремо, всі разом одне ціле. Да? І в батьох таке зображення, в батьох християнських середньовічних храмах 10-11 століття Західної Європи воно зустрічається. І звідти воно потрапляє вже до євреїв. У Хмельницькому представили виставку, присвячену надгробкам єврейських кладовищ. Це світлини Дмитра Полюховича з сатанівського єврейського некрополя. На них зображені надгробки мацеви середини 17 та до початку 19 століття. Працівниця Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт» Галина Скрипник розповідає, що символізують зображення на них. Найбільш частими є зображення левів. Лев – це символ єврейського народу. Є дуже багато зайців. Це символізує страх Божий, покійного. Є дуже багато свічок. Це означає, що поховані жінки. Бо до обов'язку жінки входить запалювати шабатні свічки. Волонтер благодійного фонду «Хесед Бешт» Семен Мільман каже, унікальність сатанівського некрополя в тому, що жодна національність у світі не вшановує та не виказує поваги до покійників, як це було у євреїв. Тоді це було в історії нації – віддати пам'ять покійному надовго. Камінь – це фактично вічність. І от цілі гільдії були цілі сім'ї, створювали, різали на пісковику зображення. Сатанівський некрополь, каже автор світлин, представлених на виставці Дмитро Полюхович, це один із найстаріших єврейських некрополів України. Цей сад, цвинтар діяв майже 500 років, як такий. Найдавніше ядро цвинтаря, зараз ми в ньому знаходимося, це де поховання 15-го, 17-го, 18-го, початку 19-го століття, ну, нараховує близько 1000 надгробків. На цей період виходить розквіт реблярського мистецтва єврейського народу. За словами начальника відділу культури Городоцької міської ради Олега Федорова, експозиція світлин у Хмельницькому відбувається в межах проєкту «Могили предків», який на Городоччині проводять спільно з громадською організацією «Україна інкогніта». Над однією роботою Дмитро працював від 8 до 10 годин, а інколи в окремих випадках йшло декілька днів на роботи. Виставка побувала вже на сьогоднішній день у Дніпрі, Києві, в Національному музеї. За словами Олега Федорова, наступна виставка відбудеться у січні у Вінниці. У Хмельницькому експозиція триватиме в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва до 1 жовтня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.